З самого початку діяльності Народної Ради ми поставили на меті, що це повинна бути конкретика. Тому вся робота повинна вестись, ми так поставили, і так працюємо через комітети по напрямкам. В комітети приходять спеціалісти, вони роблять свою конкретну роботу, а на засіданнях Народної Ради вже виносяться питання для загального голосування. Ви всі знаєте, що в Народній Раді всі кажуть, що пройшов розкол. На самом деле це не розкол, а колишньому голові Народної Ради йому ставилось питання з самого початку, по-перше, якоїсь лімітизації Народних Рад, а по-друге, більш структурованої роботи. Коли вже, скажімо так, все терпіння пересилило, коли задали питання за відчитатись за 100 днів роботи, на що колишній голова Ткаченко відчитався і навіть не відповів ні на одне запитання, покинув засідання Народної Ради. Коли йому задали питання, де всі протоколи засідань, де всі непосередньо листи, які листувались, він сказав, що ми не достойні навіть їх бачити. Тому для того, щоб упорядкувати роботу, і за останню неділю ми бачимо, що вона за неділю, напевно, зроблено більше роботи, ніж за предыдущі 3 місяці. У нас повністю вже всі протоколи ведуться, наче працювати секретаріат. Приїжджали вже з Полог, ми в Енергодарі допомогли людям відкрити Народні Ради. Відкрита в Августинівці, в Аркимівці, Новомиколаївці, в Оріхові відкривається. Тобто це буде цей процес, ми так розуміємо, в кожному районі та великих містах відкриються свої народні ради. Коли ми лімітизували нашу народну раду, вона сказала, що ми вже 84-ті по Україні. Тобто ми не перші, хоча ми Ткаченко казали, що треба це зробити ще в березні місяці. Коли ми узнали, що нас вже стільки, ми дістали контакт з усіма другими народними радами в других обласних містах. І зараз по нашій ініціативі створюється Асоціація Народних Рад України. Що ми бачимо, що таке буде Народні Ради? Ну, хто пам'ятає Радянський Союз, там був таке поняття, як народний контроль. Це одне. А друге, ми бачимо, що Народні Ради будуть основою створення територіальних громад. Основою для входження держави в конституційне поле. Ну, це питання не сьогодні, якщо буде колись, ми, може, про територіальні громади поговоримо окремо. І запрошуємо людей, ми особо запрошуємо спеціалістів. Коли вони приходять, вони заповняють такі у нас анкети, де вони, по якому напрямку вони хочуть працювати. А заодно, за допомогою цих анкет, ну, ми займаємося, скажімо так, ми люструємо себе в першу чергу. Перевіряємо, це людина дійсно прийшла попрацювати, а може тільки використати таку нову фішку для подальших, може, виборів або ще для якихось цілей. Ну, вкратце, за роботу ради.